Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі інформаційний підсумок четверга, у студії ведуча Ольга Несміянова. І сьогодні ми говоримо про таке. Відремонтували 10 кілометрів міжнародної траси М-12, що пролягає через Хмельницьку область. 40 жителів Рівного влаштували акцію протесту у Хмельницькому. Про сонячних дітей розповідає виставка херсонського фотохудожника Олександра Андрющенка. Відремонтували 10 кілометрів відрізку міжнародної траси М-12, що пролягає через Хмельниччину. Про це повідомив генеральний директор фірми-підрядника Максим Волосінчук. Нагадаю, цю ділянку почали ремонтувати в квітні. На новій дорозі ще планують укріпити узбіччя і нанести розмітку. На оновлення траси М-12 в межах області з державного бюджету виділили 689 мільйонів гривень. За ці гроші до жовтня планують відремонтувати 35 кілометрів дороги. Усі подробиці далі у сюжеті. Це відрізок міжнародної траси М-12 поблизу села Водички Хмельницького району. Тут продовжують відновлювати магістраль. На ділянці 242 кілометра тут проводиться влаштування нижнього шару покриття асфальтобетону. Далі на 240-му кілометрі влаштовується шар з регенерації посилення основи. На 238-236 кілометрі проводиться роботи з влаштування ровиків поширення для додаткового смуги. Ремонтні роботи розпочали у квітні цього року. Станом на сьогодні відновили 10 кілометрів з 35 запланованих. Нижній шар асфальтобетону і верхній шар асфальтобетону. Це на сьогоднішній день 10 кілометрів асфальтобетонного покриття вже в верхньому шарі є готово на даній ділянці. Ще предстоїть зробити роботи з укріплення узбіччя, з нанесення дорожньої розмітки пластиком, установка дорожніх знаків і бар'єрного огородження. Згідно з проектом відновлення траси М-12 після ремонту на цьому відрізку матиме 12 метрів завширшки, каже начальник служби автомобільних доріг Хмельницької області Петро Гнедюк. Ми влаштовуємо зупинкові смуги, тобто ми уширюємо приїжджу частину з 8,5-9 метрів плюс 4 метри, 12,5-13 метрів, для того, щоб збільшити міцність дорожнього одягу, а постільки перед проєктуванням ми його вимірювали, і він вже не відповідав тим вимогам. Загальна вартість ремонтних робіт ось цієї дороги, а це міжнародна траса М-12, у Хмельницькій області становить 689 мільйонів гривень. За ці кошти мають відремонтувати 35 кілометрів. 20 мільйонів на капітальний ремонт, це тобто 25 мільйонів той, який буде по вітівцях проводитись, і 50 мільйонів на участок реконструкції, це влаштування кільцевої розв'язки на з'їзді на об'їзну дорогу. Коли ми дані збирали вчора, позавчора, це було 121 мільйон гривень вже. І зараз задача цього місяця, значить, 84 мільйона. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Запобіжний захід Роману Миколаєву оберуть завтра. Засідання у справі розпочнеться о 10:30 у Хмельницькому міськрайонному суді, повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Нагадаю, слідчий обласного управління Нацполіції за погодженням прокурорів галузевого відділу прокуратури області просять взяти Романа Миколаєва під варту без можливості внесення застави. Про це нам повідомив заступник начальника відділу прокуратури області Олег Павлик. Директора департаменту освіти Хмельницької міської ради підозрюють у скоєнні ДТП, що сталося в ніч проти середи на в'їзді у Хмельницький. Під час аварії загинули двоє людей, п'ятеро отримали травми, серед них троє дітей. Жителі Рівного влаштували акцію протесту у Хмельницькому. 40 пайовиків житлового комплексу «Рівненська брама» пікетували обласну державну адміністрацію, міську раду та офіс компанії UBC. Це хмельницька фірма-забудовник, яка зводила житловий будинок у Рівному. Хмельницькі забудовники вітають Рівня! Хмельницькі забудовники вітають Рівня! Хмельницькі забудовники вітають Рівня! Хмельницькі забудовники вітають Рівня! Сьогодні більше 40 представників пайовиків вимушені були звернутися і приїхати в місто Хмельницький, щоб звернутися за допомогою до органів обласної ради, місцевої ради. Більше 300 сімей купили житло в кооперативі «Рівненська брама», який знову ж був заснований представниками компанії UBC. Компанія-забудовник відповідно своїх зобов'язань не виконує, і вже протягом 2 років ми чекаємо здачі житла. Я купив
квартиру хмельницького забудовника ЮБС і попав. Ми приїхали в Хмельницький, ми акцію цю зробимо в Рівному. Не поможе в Рівному, ми поїдемо в Київ. Місцева влада як може старається допомогти. Земля і сам об'єкт в місті, але забудовник з Хмельницька. Та як сама Рівненська житловий будівельний кооператив зареєстрований в місті Хмельницькому. І вони кажуть, що безпосередній вплив на як на самого забудовника ми не маємо. На об'єкт ми як можемо впливаємо, на забудовника не маємо. Тому ми приїхали сюди просити допомоги, підтримки в місцевої влади. Висловити свою позицію. Ви нам затикаєте рота. Ні. Я просто бажаю мені допомогти. Треба не просто вийти. Ми не на подіумі. Вийшов, зайшов. Якщо від вас є інформація про те, що цей забудовник недобросовісно виконує свою частину функції як сторона конфлікту і як підписант договору з вами, як пайовиками, тобто ми цю інформацію відповідно так само зберемо і будемо її обробляти і передамо. Після пікету під стінами Хмельницької міської ради пайовики з Рівного поїхали до офісу забудовника UBC. Нам вдалося поспілкуватися з головою житлово-будівельного кооперативу «Рівненська брама» Андрієм Савчуком телефоном. Сьогоднішній день була розмова тут в Рівному. Знайшли там компроміс між УКБ, між генпідрядниками, між інвесторами. От якби є розуміння її здати. Бо дійсно це якби великий резонанс, що вона зупинилася і не працює, але ніхто ж там не хоче залишати цей наш проект, що він великий проект, він перспективний. І зараз всі намагаються зусилля до того докласти, щоб його скоріше реанімувати і здати. Ви дивитеся новини і далі ми говоримо про таке. Працівника облдержадміністрації затримали за підозрою в отриманні 12 тисяч гривень хабара. У Хмельницькому відбувся парад близнюків – рекордний за кількістю учасників. Про сонячних дітей розповідає виставка херсонського фотохудожника Олександра Андрющенка. Працівника Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації затримали за підозрою в отриманні хабара. Про це повідомив заступник начальника відділу прокуратури Хмельницької області Олег Павлик. Працівники СБУ і управління Нацполіції затримали посадовця під час отримання ним 12 тисяч гривень. За словами Олега Павлика, гроші держслужбовець вимагав у перевізника. Обіцяв посприяти у внесенні змін до розкладу руху його автобусів. Даний посадовець затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час вирішується питання щодо обрання стосовно нього запобіжного заходу. Кримінальне провадження відкрито за статтею частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Міра покарання за вказаний злочин – від 5 до 10 років позбавлення волі. Сума неправомірної вигоди становить 12 тисяч гривень. Це є наш працівник, близнюк Андрій Олександрович, головний спеціаліст відділу інфраструктури, управління промисловості та інфраструктури, департаменту економіки промисловості та інфраструктури Хмельницької ОДА. До його посадових обов'язків входило це координація, а також підготовка всіх документів, необхідних для організації пасажирських перевезень в межах області. Такий факт є, його сьогодні немає на роботі. Ми їздили на Зарічанську в управління Національної поліції, де нам підтвердили, що такий факт є. Дійсно, він є затриманий і проводяться слідчі дії, і сьогодні буде обиратися йому запобіжний захід. Якщо його вина буде доказана, він буде звільнений. Не доказана, будемо дивитися по ситуації. На тепер затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому оголосили про підозру в одержанні хабара. Поспілкуватися з підозрюваним особисто не вдалося, і з власних джерел нам стало відомо, хто є захисником підозрюваного. Назвати його прізвище ми не можемо, бо він відмовився від коментарів телефоном і пообіцяв зустрітися з нами завтра.
96 пар близнят і двійнят сьогодні пройшли парадом центральною вулицею Хмельницького. Найменші – немовлята, вони їхали у дитячих візочках, найстаршим – 37 років. Парад близнюків відбувся у Хмельницькому в 7-ме. Цьогоріч кількість учасників перевершила офіційно встановлений 2016 року рекорд України. Подробиці розповість Ірина Аріон. Біля дитячого світу у середмісті Хмельницького збираються учасники параду близнят. Офіційно зареєструвалися 96 пар. Поліна та Аліна Яцишини прийшли з мамою Іриною. Бачите, новинка, фалі тут. Знали, на 5-му місяці вже ж у нас будуть близнюки. Дуже були здивовані. Але ж Бог нам дав це, і це значить наш дар. За все сваряться, за іграшки, за місце, за маму, за папу, за всіх сваряться. Да. Тільки вдома, на вулиці, між чужими людьми вони не сваряться. Вони разом, кучці, одна за другу завжди постоїть. Перше, що не дуже, з другого дня ми вже розрізняли їх. А вони ж різні. Ми як хамелеони. Якщо одна спокійна, значить друга шустра, а потім вони обміняються. З одною можна домовитись, з другою домовитись неможливо. Ми сім'я військових, тому ми думаємо, що вони в подальшому теж переймуть нашу естафету. В першу чергу ми вчимо їх бути справжніми людьми, щоб завжди були чемні. Найстаршим учасницям параду 37 років. Бувало, екзамени здавали, вірші, навіть в університет поступали, так, одна за одним, хто там знає, хто який. Ну і так по життю, якби, знаєте, подружки – це таке, сьогодні є, завтра такі змінюються завжди, а якби сестра, то тим більше, якби близняшко, то завжди так на постійному контакті і завжди якби підтримує. Там в різні подорожі ми завжди разом їздимо, то якби все разом. Ідея виникла 7 років тому, коли у мене особисто самої дівчинки близнятка, і ми переглядали просто по інтернету парад, як це відбувається, ну, до прикладу, в Америці. Ну, ще були зовсім маленькі, але задали цілком таке розумне запитання, а чому в нашому місті чи в нашій країні такого не відбувається? Ми подумали і вирішили, що на рівні міста, якраз напередодні Дня захисту дітей, спробувати вперше організувати захист. Прижився і вже традиційно збирає багато діток. Парад близнят відбувся у Хмельницькому в 7-ме. Цього року на нього прийшли майже 100 пар близнюків. Пар близнюків і двійнят прийшлися парадом вулицею Проскурівською до кінотеатру Шевченка, де для них організували розваги та святковий концерт. Ірина Аріон, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. «Сонячні діти. Перший дотик» – таку назву має виставка, яку сьогодні відкрили у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. За словами директора музею Віталія Савіна, це мандрівний соціальний проект херсонського митця Олександра Андрющенка. Раніше світлини демонстрували у Херсоні, Харкові, Києві та Вінниці. У Хмельницькому фото показали вперше. Їх вже бачила моя колега Тетяна Ворожцова. Мені сподобалися ці фотки. Мені подобається, мені фотографія на качелі. Автор проєкту – херсонський фотохудожник Олександр Андрющенко. На виставці він представить світлини 13 людей із синдромом Дауна. Це і діти, і дорослі. Я хочу просто показати, що це такі ж люди, як і стандартні. У мене тепер з'явився термін «стандартні люди» і «люди з особливими потребами». Вони такі ж самі. Коли зустрічаєш таку людину на вулиці, до неї треба відноситися точно так, як до решти інших. Єдине, не треба їх жаліти. Експозиція складається з двох частин. До першої входять 47 світлин дітей. До другої – 31 фотографія, які розповідають про життя дорослих з синдромом Дауна. Є роботи і кольорові, і чорнобілі. Чорнобілі, мені, як на мене, дуже такі динамічні і дуже, дуже емоційні. Там такий присутній рух, емоція, така якась пронизлива така якась думка, яка до тебе от щось промовляє. Експозиція так представлена, що частина робіт чорно-біла, на окремих стінках інша кольорова. Ось якийсь символізм і оптимізм. Автор показує своє оптимістичне відношення до цієї проблеми. Автору вдалося передати не те, як звикло наше суспільство реагувати на інвалідність дітей, як на важкий хрест, особливо
один з них – це синдром Дауна, да? Життя закінчилося ніби. Насправді це не так. І саме цю думку автору дійсно вийшло передати. По-перше, це очі, це неповторний погляд. Ця усмішка настільки природня, вона відрізняється, ніж у звичайної людини. Не награна, не підла, все натурально. Це прекрасно, це наше майбутнє, і за них потрібно боротись. Я вважаю, наша держава – ми. Переглянути експозицію «Сонячні діти. Перший дотик» у музеї-студії фотомистецтв можна до 19 червня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Таким побачили четверг журналісти нашої інформаційної служби. З вами побачимося уже завтра. Усім гарного вечора.